Як тут гарно. Може аж подих перехоплює. Ой, страшно тут на краю стояти. Якби телефон не впав. А сьогодні понеділок. Ми з Валерою путешествуємо. О, сонечко вийшло. Ну, це красотіще. Можна було покупатися тут. Така вода зелена-зелена. Де Валерчик вже десь пішов. Там ззаді ліс. Можна було там ще по ліску походити. А де? Десь Валерчик гукає. Де ти гукаєш? А, ти ось сьо, а я кажу, десь Валерчик гукає. А де? Ой, як ти там не боїшся ходити, Валер, в мене аж в ногах мурашки. То підходиш на край, страшно. Боюся на край підходити. Ну то це, що я говорю, може і не буде чути вітер. Ну дуже гарно. Багато людей, віддихаючих, загорають, купаються, майовка, шашличок. Сюди теж мала би приїхати, як на природу, на майовку. Як тут класно. Чи ви тут раніше ніколи не були? Валерчик аж куди пішов. Махає мені. Хорошенько. Давай, спускайся. Да я боюся, можна? Спускайся. Боже, Валера, я не впаду. У мене аж мурашки в пальцях. Страшно. Все, одолела. This one little thing, you take my life when you leave, and it's burning my heart and it's crushing within, but I still can change the way that I feel. I used to
to your heart when he's calling for you. Listen to your heart. There's nothing else you can do. I don't know where you're going, and I don't know why. But listen to your heart before you tell him goodbye. I got something on my mind, makes me sad and makes me cry, oh no. Don't you wanna live? Just an ordinary day, an animal will pass away, oh no. Don't you wanna live? Who's to say he got no rights? Even now the right to life. Don't know why it leaves you cold. Don't know how to make it so well known. Johnny